З Новим роком, друзі! Дякуємо, що залишаєтеся разом із телеканалом «Правда» тут у цю казкову новорічну ніч. І прямо зараз ми багато вже що бажали і кому бажали, але я хотів би з боку чоловіка побажати для усіх дівчат, для усіх жінок, ну, щоб в цьому 2021 році вам чоловіки дарували лише дорогоцінні подарунки, значить коштовності, автомобілі, дорогі сумки і маленьких таких цуценяточок, які можна покласти до цих сумок. Знаєш, складно уявити дівчину на позашляховику без маленької собачки поруч. Нехай просто на руках вас носять і всі ваші забаганки цього року виконують на 100%. А я б з свого боку побажала б дівчатам палкого кохання, сексуальності та спокусливості. На слові сексуальності навіть я відчув себе знову молодим 18-літнім юнаком. І зараз на цій сцені справжня спокуса. Вітаємо. Призабуті цілунки мимо нашої волі. Ми заплутали думки у слова випадкові. Наші завчені фрази у коханні не нові. Треба ставити крапку, ми ще не готові. Вуста шепочуть прощавай, вуста шепочуть. Всіх глядачів телеканалу «Правда» тут з Новим роком. Нехай здійсняться усі ваші мрії. Скажіть усім негараздам «Прощавай». І в новий 2021 рік заберіть лише найкраще.